В Тисминиці практично не збереглось давніх пам'яток архітектури та давніх споруд. Зате збереглась історія та пам'ять про родини, які проживали в старовинній Тисминиці. Серед них – родина Волосенків. Так, напевно, вже і мало людей є таких, хто знає, хто ж такі були Волосенки. Правда, в Тисминиці зараз є вулиця, названа їхнім іменем. Ну і ще є такі, які знають, що тут диспансер знаходиться на обійсті якраз саме цієї родини Волосенків. А родина Волосенків це в той час була досить відомою, тому що це були такі свідомі українці, які займалися дуже активно громадською роботою в нашому місті. І займалися роботою ціла родина. Відомо, що Онуфрій Волосенко двічі був головою міста. А пізніше, коли в нього народився син Павло, то він також став займатися українською активною громадською роботою. Павло пішов вчитися до Львова в Львівську політехніку. Він також вже і там себе проявив як громадський діяч. От, і закінчив він політехніку і став інженером-механіком. Потрібно сказати, що Онуфрій Волосенко очолював будівельний комітет, який займався будівництвом Українського народного дому. А вже Павло став допомагати йому навіть у цьому будівельному комітеті, тому що, я вже сказала, він був інженером-механіком. Крім того, треба сказати, що вони і заснували міську читальню при церкві. А також пізніше вже була і заснована читальня на греблі. Ще донедавна був невеличкий будиночок, де була розміщена просвіта. І причетність до будівництва просвіти мала родина Волосенків. Як я вже попередньо сказала, що ця родина була причетна до багатьох українських організацій, але дуже вони себе проявили у організації просвітянської роботи. Потрібно сказати, що ще дружина Павла Волосенка, вона походила з Великої України і закінчила медичний університет у Женеві, і тому вона мала таку можливість допомагати місцевим людям у наданні медичної допомоги. Ну, а якщо говорити знову ж все ж таки про цю читальню, яка була на греблі, то потрібно сказати, що до цієї організації цієї читальні був причетний вже син Павла Волосенка, це вже був Андрій Волосенко, який також, як і його батько, закінчив Львівську політехніку, але він вже закінчив хімічний факультет. І він, треба сказати, що він був дуже такий енергійний чоловік. І гуртував навколо себе молодь. Вони якраз от і було завдяки їм була побудована читальня на греблі. До недавніх часів ще той будинок був, може хтось його і пам'ятає, пізніше там був магазин. От, але потрібно сказати, що от завдяки цьому Андрію Волосенку, також його сестрам Ользі і Ірині, от місцеві ті люди, які жили на греблі, особливо молодь, завдячує тому, що вони організовували різні гуртки. Був і драматичний гурток, і цей Андрій якраз і був режисером вистав, які ставив оцей гурток. От, ну, а якщо говорити про їхню маму Валентину, я думаю, що може дехто і звертав увагу, бо на цвинтарі вона є похована у нас в Тисминці, там написано народжена з дому Валентина Гудзик і народжена в Генічеську, це на Херсонщині. От, і вона помагала якраз у просвітницькій роботі, надаючи такі якісь рекомендації по догляду за дітьми, ну і крім того, надавала медичну допомогу. Як різні політичні колізії впливали на родину? Як я вже сказала, що Валентина Волосенко, вона мала східноукраїнське походження, то, напевно, це якраз і зробило вплив на Павла Волосенка, тому що він вирішив поїхати до Харкова. В Харкові він відкрив навіть своє бюро, але
ті часи це були такі досить буремні часи після Першої світової війни. Це йшло встановлення Української Народної Республіки. Він поїхав до Києва і він працював у Міністерстві шляхів. Пізніше, коли кардинально помінялася ситуація, то вже прийшлося йому дуже так таємничо вивозити свою родину звідти з Харкова, щоб забрати сюди на Галичину, щоб можна було їх уберегти від тих подій, які відбувалися тоді в Харкові. Ну, тут вже він також займався цією інженерною роботою, також мав своє бюро, але, як кажу, він не покидав заняття громадською роботою саме в Тисмениці. Німецька окупація, а згодом прихід радянських військ у Тисмениці сюди змусили родину Волосенків покинути старовинну Тисменицю і поїхати за кордон. Звичайно, що нелегким було життя цієї родини. От як ми говорили, що спочатку їм довелося тікати з Харкова в зв'язку з наступом більшовицьких військ, а пізніше, коли вже прийшли німці сюди до Тисменці, то Павло займав посаду директора, вірніше, тимчасово він виконував функції директора на нашій фабриці, а його син Андрій, який був хіміком за спеціальністю, він працював у лабораторії на цій же нашій фабриці. З наближенням радянських військ родина Волосенків зрозуміла, що їм потрібно звідси втікати, тому що вони вже знали, яка може їх чекати доля. І спочатку Андрій Волосенко вступив до 2-ї української дивізії, він поневірявся в Словаччині, а вже пізніше він зустрівся з своєю родиною у Австрії, де вони перебували в таборі для біженців. Пізніше, коли вони вже з'єдналися, ціла родина, то вони виїхали до Сполучених Штатів Америки. І потрібно сказати, що Павло Волосенко, напевно, дуже сумував за Тисменицею. І під впливом цих спогадів, цього жалю за покинутою батьківщиною, а ще також його спонукав до цього і композитор Залеський, він взявся писати історію Тисмениці. І пізніше він написав навіть у післямові, що він, напевно, трохи запізно взявся писати історію Тисмениці, тому що вже пройшли роки і вже щось трошки і забулося. І, напевно, треба було йому раніше братися за це. Ну, але все ж таки у 58-му році він завершив написання цієї коротенької історії Тисмениці. Вона була видана там же ж таки у Нью-Йорку при допомозі і за кошти земляків наших. І це така невеличка книжечка, але все ж таки це була перша книжечка, яка була написана українською мовою про Тисменицю, тому що попередня книжечка з 1938 року, це було написано по-польськи, це була написана книжка поляком. А це вже було написано з погляду українця, який дуже вболівав за долю свого рідного міста Тисмениці. На жаль, в тому ж таки 1958 році він помер. А син його Андрій, він працював за своєю спеціальністю там же ж таки у Сполучених Штатах. І потрібно сказати ще на додачу до цього всього, що дружиною Андрія Волосенка була дочка священника Теодора Базюка, який деякий час був священником тут у нас в Кокоринській церкві, а дружина його була вчителькою в нашій школі. Пізніше вони перебралися до Марковиць. І ось Андрій Волосенко разом з своєю дружиною, вони і надалі займалися там же ж таки в Сполучених Штатах українською громадською роботою. Їхній вже син Андрієвий Ярема
У 2003 році вперше, напевно, завітав до Тисмениці. Це був перший візит родини Волосенків сюди, на свою батьківщину. І він був дуже радий, що в нас у музеї збереглася і фотографія, і збереглася не тільки фотографія, а й збереглася пам'ять про їхню родину. Ми привідкрили ще одну сторінку історії міста Тисмениці саме через призму тисменецької родини.